на сьогодні зустрічі України з колом тих країн, яких ми бачимо серед гарантерів безпеки для нашої держави, або є країни, яких не тільки ми бачимо, які самі хочуть нас підтримують. Поки що такої об'єднаної зустрічі не було, щоб сказати вам деталі всіх цих гарантій, яка з держав, на які гарантії готова. Але ця зустріч точно буде, тому що її підтвердили, цю зустріч, представники держав-гарантерів майбутніх. Це стосується Сполучених Штатів, Британії, Туреччини, Польщі, Німеччини, Франції, Ізраїлю. В принципі, це ще не всі гарантери, але я вам назвав ті країни, які вже готові приїжджати і обговорювати список гарантій безпеки. Тому це перший крок. Зустріч з цими гарантерами чи представниками цих лідерів, потім об'єднане розуміння гарантій безпеки, а потім вже спілкування з російською стороною. Серйозний юридичний документ, по-перше. Детально прописаний, а що буде за те, що країна порушить цей новий документ щодо гарантій. Конкретно повинно бути виписано, що буде, яку відсіч отримує ця країна. Як вона буде ізольована, яку зброю, які зброю отримує країна, проти якої напали, як буде воювати ця країна, упродовж якого терміну ми будемо. Ми надіємося, що цього не буде, але тим не менш, впродовж якого терміну, які санкції будуть, що буде з бізнесом тієї чи іншої країни, що буде зі зброєю, які об'єми, це все повинно бути конкретно прописано. Мало того, це все ще повинно бути проголосовано в парламентах тих країн, які є гарантерами майбутньої безпеки нашої держави. І країна, яка може навіть подумати про те, що вона порушить цей закон або цей договір, якщо вона повинна знати заздалегідь, що з нею станеться. І народ цієї держави також буде знати детально, що буде з ними, тими, хто живе в цій країні, яка зібралася стати агресором. І це також дуже важливо, щоб навіть думки не виникало України наступати на чужу територію. Сьогодні будь-яка країна, яка порушує територіальну цілісність, повинна знати одне, і ми хочемо це врегулювати цим договором на нашому, на жаль, трагічному прикладі, але тим не менш. Така країна повинна знати, якщо вона хоче забрати щось чуже, якщо вона хоче вбивати чужих людей, вона повинна знати, що вона залишиться на самоті проти всього світу.